На перший погляд, це звичайне таксі. А вже в салоні мимоволі поринаєш в атмосферу свята. Таксист Михайло володіє англійською мовою, знає безліч життєвих історій, якими діляться пасажири, та інколи співає за кермом. Слухай, мила, як тот пташок співат, вже з любові нич добра не бива. А ще усіх пригощає цукерками. Каже, карамельки купує ящиками. На рік йде понад 100 кілограмів. Особливо чоловіки дуже гарно реагують. Знаєте, бо жінкам то ще як коли-неколи цукерки дають, а тут чоловіки: «О, то ти що?» Розповідає, свою службову машину прикрашає щоразу тематично до усіх найбільших свят чи подій у році. Під час зимових свят, до прикладу, у його салоні блимали кольорові вогники, а сам він кермував у новорічній шапці. Як їхав з пасажиром, це було, по-моєму, 30 грудня, це був мій другий робочий день. І він, значить, сказав: слухайте, от вам би ще шапку вилити Дід Мороз. І він мені якраз взяв цю шапочку, в якості чайових. Михайло працює таксистом вже 4 роки. Освіта політолога допомагає йому зберігати дипломатичний тон навіть у складних ситуаціях. Ну, наприклад, от був хлопець, поставив мені ніж до горла, каже: ну, давай гроші, виходь з машини. Ну, я розумію, що всяке може бути. Стою, кажу: людино, а та нема питань, будь ласка, каже, у мене є з собою 300 гривень, але ти розумієш, це розбій. Тобто це від 7 до 15. Каже: давай просто-напросто я тебе десь відвезу. Каже: нічого не плати, ти по собі вийдеш і підеш з Богом. А минуле, коли грав у КВК, навчило дивитись на життя з гумором, адже пасажири бувають різні. Він любить спілкуватися з людьми та комфортно почувається за кермом. Це й поєднує професія таксиста. А обрати цю роботу спонукали життєві обставини. У мене дружина є, вона дуже класна і вона розумна. Коли в нас з'явилися діти, то дитина, то вона була в декреті. І от коли вже син підріс, то прийшов час мамі реалізувати себе. Для цього робота на таксі підходить ідеально, тому що фактично в будь-який момент можна зробити паузу, відлучитися на спортивну школу, на музичну школу, на те, щоб поговорити про якісь собі хлопчачі справи. У диспетчерській про 202-го кажуть, постійно отримують позитивні відгуки від клієнтів. Доброго дня, Олег, замовляти. Подяка для 202-го. Дякуємо, зафіксуємо. Це, напевно, один такий на ціле місто водій, досить таки позитивний, і нам дуже приємно і радо з ним працюємо. Також в нас є така штучка, як оцінки водія. Тобто пасажири при замовленні вони можуть виставити оціночку водіям. І таким чином, наприклад, при наступному замовленні кожен наступний пасажир бачить, який рейтинг у цього водія. Тобто, тут 5-0. Таксист каже, створює настрій і пасажирам, і собі. І робота тоді у задоволення. Отож, якщо на виклик прибуває 202-й, позитивний настрій на весь день гарантовано.